Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 28 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 46 тисяч 750 осіб ліквідовано, танків 1942, бойових броньованих машин 4257, артилерійських систем 1050, РСЗВ, 274 одиниці, засобів ППО, 148 одиниць, літаків, 234, гелікоптерів, 202. Автомобільної техніки та автоцистерн 3171 одиниця, кораблів катерів 15, бопола оперативно-тактичного рівня 838 одиниць, крилаті ракети 196, спеціальної техніки 99 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.